Сильна і незламна спортсменка Анастасія Теліженко здобула статус чемпіонки світу зі стрільби кульової. Про це інформує прес-служба Черкаської обласної військової адміністрації. Мав честь привітати спортсменку зі здобутками і вручити обласну відзнаку у гордість Черкащини. Завдяки нашим спортсменам і їхнім перемогам на світових аренах майорить прапор України та лунає наш гімн. І це зараз надважливо, дописав у своєму телеграм-каналі Ігор Таборець.